Ліцей будівництва та автотранспорту щороку проводить Дні здоров'я. Цього разу – розширена програма. Окрім традиційних спортивних змагань, вихованці навчального закладу освоюють туристичні вміння, а також долучаються до ігор, які дають військові навички. Такі заходи захоплюють дух. Потрібні для того, щоб стимулювати молодь, займатися спортом, такі заходи об'єднують. Я думаю, що потрібно переводити її якомога частіше. Так, воно потрібне, тому що як? Без дня здоров'я якось не інтересно. Воно і розвеселяє, і піднімає настроєння набагато краще, становиться, навіть вчитися веселіше становиться. Юля нещодавно приїхала з Луганщини, приємно здивована ініціативою своєї нової «Альма-Матер». День здоров'я, говорить, справа корисна. Так, звісно, і побільше желательно. Чтобы люди, ну, как, оздоровлялись, больше бегали, занимались, как бы. Пейнтбол, игра хорошая тоже. Цього року, зазначає керівник ліцею, традиційний оздоровчий захід відбувається під гаслом «Молодий воїн». Цього потребує сьогодення. Експериментально в нас одна група проходить навчання по програмі «Захист вітчизни», але з виїздом на військовий комісаріат, де вони вивчають теорію, історію українського війська, тактику ведення захисту та бою. В кадетському корпусі проходять збирання-розбирання автоматів, лазерний тир, знайомляться з військовою технікою. Ініціативу ліцею підхопили в обласній владі і цей досвід вирішили поширювати. Абсолютно правильна, позитивна ініціатива керівництва навчального закладу щодо проведення сьогодні дня і здоров'я, і патріотичного виховання. Для того, щоб молоді люди, які на сьогодні і завтра дійсно стануть чоловіками, вони вважали себе патріотами, були патріотами і готові були захищати нашу державу. Я думаю, що абсолютно нормальна практика і ми будемо виступати за ініціативою для того, щоб провести і в інших навчальних закладах подібні заходи. Найцікавішим для ліцеїстів виявився пейнтбол – гра, що використовується багатьма країнами для підготовки професіоналів з військової справи. Ну а завершився День здоров'я кулішем, приготованим на вогнищі. Дмитро Сімоненко, Сергій Метенко, АТВ.